Тому, почувши сьогодні те, про що говорять голови громад, яких ви обираєте, я завтра виношу на розгляд уряду. Я переконаний, буду просити колег мене підтримати, щоб ми з 1 січня 2020 року на 50% скоротили обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, а наступний парламент має внести зміни до Конституції, щоб забрати право у президента, у уряду призначати цих людей, а дати вам право обирати тих, хто буде розвивати регіони, ваші громади, і ви будете відчувати повністю контроль над тією владою, яка є на місцях. От є дві різниці. Перше. От є дві різниці. Перше. Це старий підхід старої системи. І друге, це новий підхід. Підхід, який орієнтований на людину. Оце моя філософія, це принцип нашої команди. І саме на таких прикладах ми будемо діяти далі.